9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. України вже сьогодні. Це сталося під час обстрілу опитного неподалік окупованого Донецька. Там російські найманці вели вогонь зі стрілецької зброї. Напередодні від кулі ворожого снайпера загинув 22-річний боєць Микола Сорочук. Хлопець родом із села Лище Волинської області. За рік після закінчення школи пішов добровольцем на фронт. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді ЗСУ. Загалом бойовики 6 разів порушували режим припинення вогню. З мінометів били по Водяному та Лебединському на півдні Донеччини. Також стріляв ворожий снайпер. Одним із найгарячіших напрямків на сході лишається Луганський. Звідти матеріал нашого кореспондента Руслана Сміщука. Спершу своєю машиною, а потім армійською вантажівкою. Зараз на Донбасі після низки морозів та відлих місцеві дороги перетворилися на суцільний жах. І добратися до передових позицій можна лише ось так, на військовій техніці. Потім ще пересадка вже в іншу машину, більш прохідну. Передова під окупованим Первомайськом зустрічає свіжими вирвами та новими слідами ворожої шрапнелі. Противник веде вогонь з мінометів по позиціях наших в районі Оріхове, Новотошківка, Новотошківське. Противник стріляє з жилих вулиць Голубівського, Донецького. Веде обстріл з мінометів 120-х, 80-го калібра. Артилерія, тож важкобоя, 152-й калібр прилітав в районі Оріхове. Військові розповідають, вже більше тижня тут триває ескалація бойових дій. Крім того, наші фіксують велику кількість ворожої техніки. Техніку слышно, але поки що не працювала в ближайшее время. Техніки у них там багато. Слышно, і танки працюють, прогріваються, і бехи. Все у них там є. Крім цих позицій, під вогнем бойовиків тут чимала ділянка фронту. Видні і дальні взриви, коли вони ребят обстрілюють. Це може бути і днем, і ночі, і вечором, і утром. Не має значення. От зараз періодично ми чуємо поодинокі вибухи та кулеметні черги, але здається, що військові на це уваги не звертають. Тут така ситуація називається просто тишею. Іноді намагаються пройти поближе, ну, вовремя замечаємо, пресікаємо їхні движення. Вони бувають от за півтора часа можуть 3-4 рази намагатися пролізти. Зараз це найгарячіша зона на Східному фронті. За останній тиждень по цих позиціях бойовиками випущено мін та снарядів більше, аніж за останні кілька місяців. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Президент Володимир Зеленський розпочав робочий візит до Ізраїлю. Там візьме участь у 5-му всесвітньому форумі пам'яті Голокосту, присвяченому 75-й річниці звільнення концтабору Аушвіц. Глава держави також матиме зустрічі з вищим керівництвом Ізраїлю та представниками ділових кіл. Держсекретар США Майк Помпео найближчим часом планує відвідати Україну. Про це він заявив в інтерв'ю для американського Bloomberg TV. За його словами, приїхати до України він планував ще раніше, утім не зміг через загострення ситуації на Близькому Сході. Напередодні в американських ЗМІ з'явилась інформація, що Помпео прибуде до Києва 30 січня. У Дніпрі лікарі борються за життя постраждалих від вибуху. 17-річна дівчина у вкрай тяжкому стані, вона в комі. 31-річний чоловік у реанімації, він втратив руку. Постраждалий намагався зробити з петард вибухівку, і ті здетонували. Олена Мендалюк знає більше. Потужний вибух пролунав на другому поверсі цієї багатоповерхівки. Вибухову хвилю у квартирі повибивало всі шибки, зруйнувало стіну балкона. Дуже сильно. Ми якраз були там перед дорогою, переходили. От. Слышу, як бабахнули. У результаті вибуху постраждали двоє людей. Непритомними їх виносять до карети швидкої допомоги. Досі у вкрай тяжкому стані 17-річна дівчина. Вона має важкі поранення головного мозку, має металеві уламки в головному мозку і ураження життєво важливих структур мозку. Є перелом основи склепіння черепа і є металеві уламки в порожненні черепа.
Дівчина в комі за медичними показниками. Оперувати постраждалу наразі не можна. За ніч їй перелили 4 літри компонентів крові. Лікарі намагаються стабілізувати стан пацієнтки. Жодних прогнозів не дають. Інший постраждалий – 31-річний чоловік в реанімації 6-ї міської лікарні. Йому відірвало півроки. Зараз у шоковому стані. Він відмовляється з ким-либо спілкуватися. Коли стався вибух, у квартирі були ще господарі, бабуся та онук. Вони не постраждали. Жінка не відчинила двері журналістам, однак сказала, що у всьому винен знайомий її онука. Взорвалась пікарда. З моїм внуком все добре, я думаю. А з парнем, який тут був з дівчиною, якого Максим мій пустив на некоторе время, от він взорвав пікарду, і у нього оторвана рука. Я не знаю, до скольки. А дівчинка взагалі не без сознання забрали. Сусіди кажуть, що стареньку часто бачили у дворі. Вроді би нормальна сім'я. Ну, нічого не слышала про них такого плохого. Всі були в шокі, всі просто не очікували, що таке могло взагалі там произойти. Поліцейські на місці знайшли десятки петард. Як пояснює зараз потерпілий, він робив із них якусь більшу петарду, вона знаходилась поблизу вогню. Як це сталося, він не розуміє. Побачивши, що ця петарда загорілась, він намагався закрити обличчя дівчини, тому в нього ампутація руки, ну а дівчина отримала досить тяжкі травми. Слідчі з'ясовують, де взяв і для чого постраждалий майстрував вибухівку, та чи знали батьки неповнолітньої потерпілої дівчини про її місце перебування. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Зберегти спеціалізовані санаторні школи по всій Україні вимагали майже 200 мітингарів біля Офісу президента. Згідно із новим законом про повну загальну середню освіту, з 1 вересня спеціалізовані санаторні школи мають припинити набір учнів, а 2024-го ці заклади стануть ліцеями, і дітей там не лікуватимуть. Одні лежать, інші сидять. Саме так відбувається навчання в Черкаській спецшколі номер 14. У всіх учнів закладу сколіоз тієї чи іншої форми. Для того, щоб розвантажити нашу спину, ми лежимо 20 хвилин на топчанах і 20 хвилин сидимо. Це допомагає нашій спині, і цим ми розвантажуємо її. Окрім звичних уроків, щодня в розкладі лікувальна фізкультура і фізпроцедури. Разом із викладачами тут працюють 38 медиків. Школа обласного підпорядкування. Тут навчаються 554 школярі з усієї Черкащини. Для них працює гуртожиток. Старша донька Анатолія Лихолая вже закінчила цей заклад. Молодша Надія у 9 класі. Сколіоз в обох дівчат, каже батько, виявили ще в 10-річному віці. Завдяки фахівцям школи прогресування хвороби вдалося зупинити. Це хвороба невиліковна. Але якщо її призупинити вчасно, то вона не буде прогресувати, і тоді дитина, майбутньому доросла людина, може вести здоровий спосіб життя. Але з 1 вересня 14-та школа, як і всі спеціалізовані санаторні навчальні заклади України, приймати таких діток не зможе. 16 січня Верховна Рада проголосувала за їх реформування. Згідно з новим законом про повну загальну середню освіту, до 2024 року школи-інтернати перетворять на ліцеї, а медперсонал звільнять. По даним всім статистичним, в нашій тільки Черкаській області кожна п'ята дитина стоїть на обліку саме по сколіотичній хворобі. По останнім дослідженнях, 23% дітей в нашій Україні мають сколіотичну хворобу. Це найвищий показник в Європі. Таких спеціалізованих шкіл на Черкащині 5. На їх утримання третину грошей виділяли як освітню субвенцію, решту фінансувала область. Щодо санаторних шкіл, я думаю, що можливо рішення передчасне. І, можливо, варто було б вийти таким шляхом, що дозволити власнику, а власник є обласна рада, якщо ви не вважаєте, що на відповідній території є необхідність надання послуг дітям саме отаких, щоб вони могли це робити за свій рахунок. Батьки учнів та викладачі спеціалізованих санаторних шкіл з усієї України прийшли на акцію протесту до Офісу президента. Ми хочемо відстояти права дитини. Так як нас навчаються діти хворі, серцево-судинні захворювання, ми маємо відстоювати їхні права. До мітингарів вийшов консультант Офісу президента і пообіцяв зареєструвати колективне звернення. Анастасія Старовойт, Юлія Жешко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Нашої з вами допомоги потребує однорічна Вероніка Зварич. Дитині вже зробили 5 операцій, із них 2 трансплантації печінки. Нині дівчинці терміново треба зробити ще одну, 6-у операцію на нирці.
Проте грошей родина не має. Батьки ще не заплатили за другу трансплантацію. І допоки не сплатять боргу, хірурги оперувати Вероніку відмовляються. Про це розпечінки у дитини батьки Вероніки дізналися через 6 місяців після її народження. Щоб врятувати життя малечі, медики провели трансплантацію. Дівчинку із критичною вагою 6 кілограмів прооперували бельгійські хірурги. Була донором я для Веронічки. Ми зробили, все було добре, операція пройшла успішно, але потім через декілька днів рецидив. Там потрібен рецидив, не виводився жовч. Не виводилась, і вона температурила. За півроку дівчинці провели ретрансплантацію, а також 3 операції. 2 на аномальні судини та на розщеплену губу із піднебінням. Ти чого плати можеш? Мама тобі зайчик, мама тобі песика дасть, давай. Песик, так. За першу трансплантацію печінки дитини батьки заплатили 134 тисячі євро. Із них 80 переказав анонімний благодійник. Ну і потім була друга ретрансплантація печінки. Було виставлено рахунок 115 тисяч євро. Це теж дуже велика сума і зібрати не можемо. Зараз на даний час зібрано 89 тисяч євро. Наразі, щоб дівчинка жила, потрібна 6-та операція на нирці. Львівські медики кажуть, за 7 років лікування дітей із цирозом печінки випадок із Веронікою найскладніший у їхній практиці. Дитина з трансплантованим органом постійно перебуває в стадії імуносупресії. І рецидивуючі запальні захворювання нирки – це величезний ризик для ретрансплантованого органу. Тому вона буде вимагати дуже в такому періоді вона вимагає дуже швидкої корекції вродженої вади нирки. Медики з Брюсселю дівчинці дали 6 тижнів. За цей час батьки Вероніки повинні закрити борг 26 тисяч євро та назбирати ще 20 тисяч на чергову операцію. Ми не маємо таких коштів. Для нас це є дуже велика сума, захмарна, щоб зібрати ті кошти. Ми вже всі, які гроші мали, вже всі нас вичерпані. І тому і всіх дуже людей просимо допомогти нам, хто як може. Ми не справимось самі. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Допомогти Вероніці одужати можете і ви. Для порятунку дитини важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Легкомоторний літак розбився в аеропорту штату Каліфорнія. Загинули 4 людей, які перебували на облавку. За словами очевидців, під час злету повітряне судно в'їхало в огорожу та зайнялося. На місці авіатроші працюють експерти та рятувальники. За попередньою версією, пілот не розрахував дистанцію, необхідну для злету. Сьогодні на засіданні в Женеві Всесвітня організація охорони здоров'я має вирішити, чи оголошувати надзвичайну ситуацію через поширення нового коронавірусу в Китаї. Спалах недуги зафіксували ще торік у грудні у місті Ухань. Вона вже забрала життя 17-ох, а кількість інфікованих перевищила 400 людей. Напередодні в Женеві скликали екстрене засідання ВООЗ щодо загрози нової епідемії. Утім, остаточне рішення мають ухвалити сьогодні. Якщо надзвичайний стан все-таки запровадять, він буде 6-м за останнє десятиліття, як це було раніше зі свинячим грипом та вірусом Еболи. Один українець загинув внаслідок потужного шторму Глорія, який вже 4-ту добу лютує в Іспанії. Це 55-річний чоловік, який жив у Валенсії. Загалом стихія забрала життя 9 людей. Більше про наслідки руйнівного шторму у наступному сюжеті. Потужний шторм Глорія вже 4-ту добу лютує над територією Іспанії. Він приніс із собою сильний вітер з поривами до 130 кілометрів за годину, зливи, снігопади та аномально низьку температуру. У Барселоні жителі ледь переміщаються вулицями. Усюди повалені дерева, на набережній кам'яні брили, винесені на берег величезними хвилями. Розташовані неподалік Жироні, рівень води в міській річці різко піднявся. Місцеві жителі побоюються, що найближчим часом вона може вийти з берегів і затопити підвали і перші поверхи будівель. Сотні тисяч людей залишилися без електрики. Зараз, хоча вода й піднялася, я спокійна. Що буде завтра, не знаю, але сьогодні ситуація не така критична. Якщо бути обережним та вживати запобіжних заходів, в принципі, нічого серйозного не повинно статися.
Набагато південніше в місті Кульєра на пляж прибій викинув сотню мертвих рибин. Туристи з Великої Британії, що зупинилися тут в своєму трейлері, розповіли, минула ніч була однією з найстрашніших в їхньому житті. Це один із найлютіших штормів, які мені довелося пережити. Вода підступила до трейлера. На щастя, рятувальники прибули вчасно. Жахлива ніч і жахливий день. Ми не бачили сонця вже кілька днів. А гірські райони країни засипало снігом. Через снігові кучугури заблоковано більш як 2,5 тисячі кілометрів автошляхів. Нам довелося провести тут кілька днів. Хотіли виїхати, але не змогли, бо снігу все прибуває. Завтра подивимося, чи зможемо нарешті вирушити додому. Через негоду усі надзвичайні служби працюють у посиленому режимі, а влада закликає мешканців 30 провінцій бути готовими залишити свої домівки будь-якої миті. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Один загиблий і п'ятеро зниклих безвісти. Так закінчився відпочинок для групи французьких туристів у Канаді. Вони на снігоходах каталися на озері у канадській провінції Квебек. Проте туристи проігнорували спеціальний маршрут і гайнули водоймищем навпростець. У результаті кілька снігоходів провалилися під лід. Ті, хто замикав колону, встигли зреагувати на небезпеку і витягли з холодної води одну людину та викликали допомогу. На озері триває пошуково-рятувальна операція. 100-метрову піцу спекли в одному із ресторанів Сіднея, щоб віддячити пожежникам, які гасили ліси в новому південному Уельсі. Щоб приготувати довжелезну страву, кухарям знадобилася конвеєрна піч та 4 години часу. В результаті вийшло 4 тисячі шматочків. Торговані за піцу гроші пожертвували службі боротьби з лісовими пожежами. Відпустка ссавців у Мексиці. Безпілотник зафільмував 6 сірих китів поблизу узбережжя мексиканського штату Нижня Каліфорнія. Велетні вирушили з холодних вод Арктики до теплих країв. Їхня, так би мовити, відпустка найдовша серед ссавців триває з кінця листопада по квітень. Щоб поплавати в теплих водах, сірі кити долають понад 10 тисяч кілометрів в обидва боки. І на цьому у мене все. Дивіться наступний випуск новин о 12:00. Я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.